Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо вас, друзі. В студії працює Олександр Пашненко та Поліна Снєжина. 12 жовтня у Запоріжжі презентували музей історії архітектури міста, який охоплює період від заснування Олександрівської фортеці до післявоєнної відбудови. Йдеться на офіційному сайті Запорізької міської ради. Крафтові музеї, данина моді чи суспільна необхідність, і чи відрізняється архітектура Запоріжжя від інших міст, дізнаємося сьогодні у програмі. Тож, друзі, долучайтесь до нашої компанії. Наш традиційний ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя» і офіційний сайт zp.suspilne.media. Долучайтеся, ми будемо представляти наших сьогоднішніх гостей. В студії з нами головний спеціаліст з історико-культурної спадщини Запоріжжя Департаменту культури та туризму Запорізької міської ради Павло Кравчук. Вітаємо вас. Доброго дня. І також з нами сьогодні керівник музею архітектури Михайла Мордовської. І вас вітаємо. Доброго дня. Отож, почнемо з такого більш філософського запитання про крафтові музеї. Це все ж таки данина моді чи суспільна необхідність? Крафтовые музеи, они позволяют раскрыть ту или иную тему достаточно компактно, без всякой помпезности, пафосности, свойственной большим историческим музеям. В частности, музей истории архитектуры Запорожья, или точнее, музей архитектуры Запорожья, где представлена история развития города. Это такая своеобразная перцепция, которая позволяет обозреть городское развитие за весь период существования славного города обоих берегов Днепра, Запорожья, или как мы его называем в связи с его промышленным развитием, с его, скажем так, столичным статусом как центра модернизации Южной Украины, метрополиса. И вот без этой перцепции, общего взгляда, общего понимания, какие-либо, скажем, формирование представлений среди горожан невозможно. Именно эта задача крафтовых музеев, скажем так, работать с посетителем, а не, скажем, сосредотачиваться, кидать все усилия на экспонатуру. Это тоже важно, но в, скажем, во главу угла мы ставим прежде всего работу с посетителем, работу по формированию у него определенных представлений. На это же нацелены и другие крафтовые музеи, но споры об их предназначении, они до сих пор ведутся. У нас в прошлом году состоялся музейный форум, и достаточно такая жаркая дискуссия вышла о предназначении будущих музеев, о том, какими им быть. Поэтому не будем углубляться, но крафтовые музеи – это ответ медиатизации общества, когда люди требуют каких-то компактных символов для осознания истории своего города, своего региона. Чи багато таких музеев, якщо говорити про Україну? Ну, хочеться вірити, що в Україні в найближчому майбутньому з'явиться ціла мережа таких музеїв, зокрема у Запоріжжі. Ми плануємо мережу таких музеїв. Щодо того, чи існують в Україні такі музеї чи ні, принаймні мені невідомі такі музеї. Зазвичай в Україні відкриваються або музеї традиційні, тобто де робиться ставка на експонати і, в принципі, від експонатів вже формують експозицію, або музеї сучасного мистецтва, які виконують зовсім інші функції, ніж такі от музеї, як крафтові. Тому ми, в принципі, Запоріжжя в цьому плані піонери в українському музейному просторі, і хочеться вірити, що в найближчому майбутньому в Україні з'являться ще такі музеї, ну, по інших містах. Якщо говорити про світ, це вже традиція. У світі багато музеїв архітектури. Так. Раджу саме зараз, мабуть, послухати довідку і дізнатися, про які, власне, музеї ми можемо говорити. Отож, довідка про найвідоміші музеї архітектури у світі. Послухаємо її саме зараз.
Крафтові музеї мають велику популярність у всьому світі та давно знаходяться у топах рекомендацій для відвідування. До списку найвідоміших музеїв архітектури увійшли музей дизайну Гельсінки, один із найстаріших у своєму роді музеїв. Заснований 1873 року, а в 1978-му переїхав до своєї сучасної будівлі колишньої школи, спроєктованій архітектором Густафом Ніструмом у 1894 році в стилі неоготики. Має постійну колекцію, присвячену історії фінського дизайну, а також експонати змінної експозиції промислового дизайну, моди та графічного дизайну. Шведський центр архітектури та дизайну вважається центром діалогу та дискусій щодо майбутнього архітектури та міста. Простір чудово підходить молодим серцем і духом. Музей архітектури та дизайну Лос-Анджелеса має сучасний індустріальний формат, а у вихідні тут відбуваються громадські заняття та сімейні воркшопи, що подобаються дітям і батькам. Футуристичний Зімаксі-музей у Римі зібрав мистецькі колекції та фотографії колекцій 20-го та 21-го століття, а також архіви. Спроектував його архітектор Заха Хадід. Американський інститут архітектури відомий своїми тематичними турами на човні навколо Манхеттена, а також є місцем зустрічі для професіоналів індустрії. Серед членів спілки понад 5 тисяч практикуючих архітекторів, суміжних професіоналів, студентів та громадських діячів, зацікавлених в архітектурі та дизайні. Йдеться на сайті Запорізького туристичного інформаційного центру. Отож, ми слухали довідку про найвідоміші музеї архітектури у світі. А що до нашого музею архітектури у Запоріжжі? В чому його особливість? Ну, скажімо так, поки мій керівник музею Михайло Михайлович собирається мислями і зараз скаже саму головну ідею, я скажу, що у нас присутствує определенна преємственность з розвитком історико-архітектурних студій в Южній Україні. Тому що ми тісні відносини підтримуємо з нашими одеськими колегами, у яких історія створення музею архітектури ходить 20-ті роки минулого століття. Существував музей «Старая Одеса», фонди якого зараз в основному зосередоточені в Одеському історико-краєвідському музеї. І ми для, скажімо так, определеної преємственності, развития традиции этого дела. Мы поддерживали тесную связь с Верой Владиславной Владленовной Солодовой, сотрудником, который непосредственно в Одессе занимается, скажем так, фондами бывшего музея «Старая Одесса». Что-то мы подсмотрели, от чего-то мы отказались в связи с тем, что, как бы, скажем так, операционная среда меняется, люди требуют совершенно нового. Но преемственность в развитии музейного дела по данному направлению у нас присутствует. В дальнейшем мы хотим ее развить, эту преемственность. Кроме Одессы, привлечь к совместным проектам еще и Харьков, Днепр. Но это, скажем так, дело будущего. На данный момент хочу сказать, что вот именно наше детище возникло не на пустом месте. Здесь сосредоточена история поисков в данном направлении за, скажем так, вот уже 2020 год, за, скажем, 100 лет. Ну, хочу додати до цього, що наш музей створювався дуже великим таким колективом абсолютно різних за фахом, за віком, за вподобаннями людей. Тобто тут були не тільки музейники задіяні, а були задіяні історики, краєзнавці, екскурсоводи, лідери думок, тобто дуже-дуже великий такий пласт, журналісти, до речі, теж були задіяні. Ми намагалися зробити музей зрозумілим для відвідувача, зрозумілим для людей, які вперше дізнаються про архітектуру або взагалі нічого не чули про запорізьку архітектуру, для того, щоб людина, яка зайшла в музей вперше і побачила
ті речі, які там знаходяться, ту інформацію почула, щоб вона одразу її засвоїла. Тому от такі от консультації, постійні консультації з різного, з людьми з різних сфер діяльності, вони допомогли нам зрозуміти вподобання сьогоднішніх гостей музею. І, в принципі, мені здається, що саме завдяки цьому наш музей досить цікавий і досить легкий до сприйняття. Скільки за часом потрібно було на реалізацію, щоб ось від початку і до кінця? Від ідеї до сьогоднішнього дня минуло 1.5 роки. Активна така фаза будівництва і роботи над музеєм, вона тривала приблизно рік. Як саме, до речі, з'явилася ідея створити музей? Скажемо так, тут ще все дуже важливо в порівнянні. Аналогічні ідеї виникли в зв'язку з позиціонуванням місцевого самоуправління, територіальних громад в національному культурному пространстві і в інших культурних центрах країни. Во Львові, в Дніпрі. Во Львові по прошествии 3 лет после возникновения идеи, в принципе, не пошли дальше дизайнерского оформления помещения. Ну, то есть ремонт, скажем так, и подготовки концепции. 3 года. В Днепре, который начинал свою работу где-то в тех же сроках, как и мы, в принципе, еще даже не готова экспозиция к полномасштабному развертыванию. Они пошли несколько другим путем, который мы, наверное, не приветствуем. Начали собирать экспонатуру, которая, скажем так, в которой ее, из-за ее мелочности потеряется вот идея истории развития города. Мы, когда 1.5 года назад взялись развивать идею музея Старого Александровска. Сначала мы хотели охватить Старый Александровск. Прежде всего, руководствовались идеей, визией, которая заключалась в том, что Александровск, Запорожье – это центр модернизации Южного края, центр государственной колонизации, центр, в котором живы и запорожские традиции. И вот эта идея позволила нам не распыляться на сбор, там, извините, старых каких-то игрушек, шприцов, а идти, в общем-то, в одном каком-то направлении и собирать под это направление материал. Она вот зародилась где-то в июле прошлого года. И когда мы уже понимали, как у нас будет выглядеть зал Старый Александровск, мы поняли, что вот не хватает его продолжения. И вот продолжение возникло в виде еще 3 залов. Как же можно рассказать о Старом Александровске, не рассказав о колониях меннонитов? А потом, как же можно рассказать о завершении истории Старого Александровска без истории уже советской индустриализации, советской эпохи? А ее просто так на 30-х годах не завершишь, не показав, в общем-то, современное развертывание города, его возрождение в послевоенный период, когда его очертания уже стали такими более для нас, сегодняшних горожан, более привычными. И вот как бы 1.5 года мы с этой идеей Александров, Запорожье, центр модернизации юга Украины, работали. И показали мы эту идею через развитие архитектуры, той отрасли человеческой деятельности, которая почему-то всегда остается как-то в тени, а она на самом деле один из главных факторов нашей повседневной жизни. Вы каждый день имейте дело с архитектурой. Вы даже не задумываетесь, что объемно-планировочное решение вашей квартиры – это интеллектуальный труд определенных людей, которые над ним работали. Вы даже не задумываетесь о том, что вот те коробки невзрачные, про которые мы вот как бы привыкли говорить, они невзрачны. На самом деле
плод достаточно ярких таких поисков, ярких идей, которые мы должны освітити, і люди свій город по-другому будуть воспринимати. Якщо ми вже почали говорити про приміщення, власне, як обирали приміщення для майбутнього музею? Ну, очень просто. Вот где-то, наверное, уже десятилетия, может быть, больше, ходят сумасшедшие идеи о том, что давайте заберем какое-то большое здание и создадим там музей истории архитектуры. Это рассуждают дилетанты, профаны, которые не понимают, что музей – это не вот экспонатура в чистом виде. Разложил все, там стеклянные витрины и красиво. Это середовище взаємодії з людиною певним чином, передачі інформації, формування певного гельштату. І це треба організовувати з допомогою дизайнерів, істориків, людей, где-то даже психологів. І нам нужна була лабораторія, нам не треба було большое помещение, где ми ще не зможемо зрозуміти, як взаємодействовать з чоловіком. І нам треба була лабораторія, небольшое помещение. Ми його присмотрели в центрі, скажем так, старой части города, где ранее находилась Филипповская церковь. І это помещение, в общем-то, совмещено с нашей центральной библиотекой, публичной библиотечной системой города Запорожья. И вот там мы создали эту лабораторию. Ход наших мыслей мы отрабатывали по взаимодействии с, скажем, с целевыми группами, и в дальнейшем будем отрабатывать. Но на этом локальном уровне, когда же мы поймем, как привлечь наибольшее количество людей, тогда мы зададимся вопросом о трудоемкости создания большого музея. Но для этого надо вот такие небольшие лаборатории. А вот все разговоры, поверьте мне, Запорожье заслуживает большого какого-то помпезного музея, это разговоры дилетантов, которые не понимают, что до большого музея запорожского Гугенхайма нам необходимо пройти определенный профессиональный путь. И мы его пройдем благодаря Михаилу Михайловичу. Хотелось про музей, власне, про відділи, що там можуть відвідувачі побачити. Ну, наш музей складається з 4 відділів. Перший відділ – це відділ, присвячений історії архітектури Олександрівська. Ми розпочинаємо його з розповіді про Олександрівську фортецю, показуємо результати розкопок Олександрівської фортеці 2019-2020 років. Там є експонати з розкопок. І завершуємо його 30-ми роками 20-го століття, коли, по суті, Олександрівськ, от та стара частина міста, виглядала автентично до... Ну, автентично, виглядала автентичною. Другий розділ присвячений меноніцькій архітектурі. Там ми розповідаємо не тільки про архітектуру менонітів, як таку. Ми показуємо, розказуємо про те, хто такі меноніти, звідки вони прийшли, чого вони сюди прийшли, і які архітектурні традиції вони привнесли сюди в Україну, і як ці архітектурні традиції збагатилися нашими українськими архітектурними віяннями. І тому от такий от симбіоз меноніцької архітектури, української архітектури або архітектури півдня України ми розповідаємо у другому залі. Крім того, показуємо ті колонії, які не збереглися, на превеликий жаль, на сьогодні. Це Енлагі, затоплена колонія. Третій зал присвячений конструктивізму, модернізації, індустріалізації міста Запоріжжя. Там розповідаємо про Дніпро-ГЕС, про його будівництво, про його проєктантів, людей, які спроєктували Дніпро-ГЕС. Розповідаємо про шосте селище, про головні родзинки. І головне, розповідаємо про те, як ну от з маленького його такого селища, шостого селища, мало постати велике Запоріжжя. Велике в сенсі назви міста, велике Запоріжжя.
як воно мало перекинутися на, з лівого на правий берег Дніпра, на острів Хортицю. Показуємо, як ці плани могли реалізуватися і чому вони не зреалізовані були на середину ХХ століття. І останній зал у нас присвячений вже післявоєнному будівництву. Це і відбудова, післявоєнна відбудова, і ясна річ, що будівництво нового житлового фонду. Це дуже яскрава така сторінка в історії архітектури Запоріжжя, оскільки в Запоріжжя приходить неокласика. Все, що ми сьогодні бачимо на проспекті Соборному, в принципі, воно, більшість цих будинків була побудована саме в післявоєнний період, і тому люди, коли бачать там свої будинки або будинки, в яких вони проживали або бували, або гуляли поруч там 30-40 років тому, вони по-справжньому радіють і от залипають біля цих стендів і біля цих фотографій. Крім того, в останньому розділі у нас є невеличкий кінозал, буквально там дуже маленький кінозал, в якому ми показуємо кінохроніку 50-х, 60-х, то навіть там 20-ті і 30-ті роки, в принципі, теж є, де можна там буквально за 10-15 хвилин подивитися, як от на відео, подивитися, як мінялася запорізька архітектура протягом невеличкого такого відрізку часу. Музей позиціонується як інтерактивний. Угу. Що це так означає? Це означає, що в музеї не заборонено торкатися експонатів, в музеї не заборонено щось робити на кшталт, ну, своїми руками. Припустимо, у нас є верстат для офорту, на якому людина може сама власноруч зробити собі сувенір, тобто листівочку, покласти папір, прокрутити колесо і дістати з цього верстату готову листівку з зображенням запорізького трамваю, ну, припустимо. Далі в будь-якому залі людина може взаємодіяти з експонатами, з експозицією. Тобто вона має щось відкрити для того, щоб отримати нову інформацію. Це завжди діє, скажімо так, на людину, як от вона відчуває себе дослідником, самостійним дослідником. І, в принципі, та інформація, яку вона отримує завдяки не тільки очам, але і рукам, доторкам, слуху, вона, ну, краще запам'ятовується. До того ж, у нас в музей, якщо заходиш, тебе оточують звуки абсолютно різноманітні. Якщо в першому залі Олександрівському це звуки старого міста, то, наприклад, в залі конструктивізму це така жорстка музика верстатів, індустріальна така музика, ритмічна, яка має показати дух того часу і занурити людину ще більше в той час. Тобто ми робимо все для того, щоб людина вийшла небайдужа з того музею, щоб вона вийшла не тільки більш обізнаною в архітектурі, але і емоційно піднесеною. У нас залишається одна хвилина, і ще є декілька запитань. Ну, по-перше, хотілося б дізнатися, що презентація музею відбулася, але для відвідувачів поки що він закритий, так? Насправді ми відкриваємо для відвідувачів музей. Якщо збираються якісь групи, ми залюбки відкриваємо, проводимо екскурсії або даємо відвідувачам самостійно ознайомитися з експозицією. Але насправді повноцінна робота музею розпочнеться з наступного місяця, і ми цього всі чекаємо дуже сильно. Тож 30 секунд, тоді розкажіть нашим слухачам і глядачам, де знаходиться музей і як можна туди потрапити. До кого звертатися, щоб записатися до таких груп?
Музей знаходиться у першій бібліотеці, міській бібліотеці для дорослого населення за адресою вулиця Гоголя, 66. Там є невеличкий сквер, в якому можна, до речі, ознайомитися з експозицією «Просто неба», так, «Яка твоя історія». Записуватися можна, у нас є сторінка у соціальних мережах, можна на цій сторінці робити запити на екскурсії, і ми завжди відповідаємо, і завжди раді бачити гостей. Ну що ж, друзі, якщо ви хочете дізнатися про історію архітектури Запоріжжя, ви тепер знаєте, куди звертатись. Про роль крафтових музеїв у культурному просторі Запоріжжя сьогодні ми говорили. З нами в студії були головний спеціаліст з історико-культурної спадщини Запоріжжя, департаменту культури та туризму Запорізької міської ради Павло Кравчук і керівник музею архітектури Запоріжжя Михайла Мордовського. Ми дуже вам дякуємо. Дякуємо. На цьому завершимо програму «Між нами». В студії працювали Олександр Пашненко та Поліна Снєжина. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».